Цьогоріч зимові шкільні свята проводитимуть за новими правилами. Зумовлені вони, на превеликий жаль, фатальними помилками. Так, через трагедію в Одеському коледжі посилюється увага до пожежної безпеки у закладах освіти. Всі зали з масовим перебуванням дітей повинні мати як мінімум 2 евакуаційних виходи. Вони повинні бути забезпечені первинними засобами пожежогасіння, та організатори заходів повинні бути проінструктовані з питань пожежної безпеки. Що стосується встановлення ялинок в таких приміщеннях, насамперед ялинка повинна встановлюватися на стійкій основі і заборонено встановлювати ялинки на шляхах евакуації. Ялинки заборонено перекрашати свічками, бенгальськими вогнями та іншими горючими речовинами. Також забороняється прикрашати ялинку легкозаймистими матеріалами. Раніше свято важко було уявити без мерехтливих вогників гірлянд. Тож, якщо ще минулого року усі класні кімнати, коридори, актові зали різнокольоровими готіли, то зараз учні та вчителі обмежуються лише рукодільними прикрасами на вікнах та цікавими фотозонами. Електричні гірлянди повинні бути тільки промислового виробництва. Також подовжувачі, до яких підключаються ці гірлянди, повинні бути сертифіковані. Забороняється використовувати саморобні гірлянди та подовжувачі. Також не можна дозволяти дітям включати гірлянди до електромережі. І не можна залишати без нагляду ілюмінаційні вироби. Та на прикладі 17-го ліцею ми побачили, що відсутність гірлянд не стане на заваді новорічним святам у школі. Я думаю, що новорічний настрій абсолютно не дінеться, тому що він не залежить від того, горять вогні чи ні. Ранки проводяться, все буде так, як завжди. Раніше ми прикрашали вхід ілюмінацією з лампочками, тепер цього року, в зв'язку з подіями, які відбулися в Одесі, ми не будемо прикрашати вхід ілюмінацією і також не будемо використовувати ілюмінацію для ялинки. Тож тепер залишається слідувати новим правилам та вигадати нове новорічне гасло замість звичного «Ялинонька гори». Адже з огляду на останні плачевні події ця фраза аж ніяк не викликає позитиву.